Це один із найпомітніших спортивних заходів у серпні на Закарпатті та й загалом у юнацькому футболі України. В Ужгороді стартував 8-й турнір на честь Андрія Гаваші. Сам винуватець події у свої 85 уже не зміг прибути на матчі, але передавав вітання учасникам. А команди серйозні. В Ужгороді та Ужгородському районі змагаються представники кращих вітчизняних футбольних шкіл. А загалом юні таланти до 15-17 років із Києва, Донецька, Львова, Закарпаття, Тернополя. Першими розпочали гравці віком до 15 років. 8 колективів розподілені на 2 групи. У групі А з однаковим рахунком 5-1 «Динамо Київ» перемогло «Минай», а «СДЮШОР» Ужгород, «ДЮША» Тернопіль. У групі «Б» один із потенційних фаворитів, донецький «Шахтар», зіграв у нічию з «ДЮША» Атлет Київ, а львівський «Рух» переграв мукачівський «Мункач» 3-0. І серед юнаків до 17 років у першому турі у групі «А» донецький «Шахтар» мінімально здолав «ДЮША» Тернопіль 1-0, АФК «Львів» «СДЮШОР» Ужгород 2-0. Ну, якби такого хвилювання не було, тому що це все-таки такий, скажімо, тренувальний турнір. Ми взяли достатню кількість хлопчиків з собою і даємо їм всім можливість пограти в одинакових умовах. Вони, тобто, практично мають всі одинаковий ігровий час, тобто, щоб навантаження одинаково припало на них. Ну, є проблеми, є деякі хороші моменти в атаці, і, скажімо, в обороні є трошки проблеми, є над чим працювати. Ну, то, що виграли, це добре, це трошки додає впевненості, але є над чим працювати. Перша гра, поки всі ще не в сильній такій формі, тому далі більше, та й надіюсь, будемо далі розвиватись, точніше, будемо далі розвиватись та будемо вигравати більше ігор. І в групі Б львівські Карпати поступилися мукачівському Мункачу 1-3. А львівський Рух упевнено здолав Минай 5-0. Все добре, ми просто чуть, може, недооцінили команду. З-за того, може, чуть нам швидше ми пропустили, забили таке. Ну так, команда дуже добре грає, непогано. Все добре буде в наступних іграх. Гру оцінює команди добру. Ми знали, що буде тяжко грати з таким суперником, як Карпати. Команда настраювалась, можливо, хтось переживав. Але фізично і морально ми були підготовлені та оцінюю, що команда дуже добре показалася на полі. Після матчів на груповому етапі в стикових поєдинках у суботу команди остаточно з'ясують долю турнірних місць.